Поговоримо про фінансовий моніторинг під час війни, а також про кредитні канікули. Як отримувати перекази на карту, як покласти готівкові кошти на рахунок. Про все це розповім у своєму відео, тому додивляйтесь до кінця. Закон про велику податкову реформу також вніс і певні зміни у роботу фінансового моніторингу. Зокрема, закон набув сили 17 березня, це стандартний закон 2120, в ньому є певний розділ, який регулює питання фінансового моніторингу, який вніс зміни в серію законів, які ви зараз бачите в себе на екрані. Ці зміни будуть діяти до моменту закінчення воєнного стану, і фінансовий моніторинг буде працювати в межах цього закону. Ключову норму, яку дає цей закон, це безпроблемне поповнення особистого рахунку до 400 тисяч гривень. Тобто ви можете просто прийти в банк, принести до 400 тисяч гривень, достатньо буде просто паспорта, не потрібно буде заповнювати фінансовий опитувальник, і без походження коштів ці кошти можна буде разово внести в банк. Очевидно, що коли ви другий раз прийдете і будете вносити ще раз суму до 400 тисяч, то це буде по-новому, без перевірки, без походження коштів. Обов'язково ідентифікація залишається стандартною, тобто від 5 тисяч гривень, якщо ви хочете вносити на банківський рахунок, то обов'язково пред'являти паспорт. До 5 тисяч гривень ви можете без паспорта проводити будь-які платежі. Ось ця норма, яку я вам описав щодо внесення 400 тисяч гривень, вона глобально стосується тільки внесення готівки на карту банку або на поточний рахунок банку. Вона не стосується переказу з карти на карту. Але знову ж таки ми фіксуємо, що і перекази з карти на карту досить ліберальні. Наприклад, багато волонтерів на свої особисті картки збирають благодійну допомогу, гуманітарну допомогу, допомогу армії, і проблем з блокуванням немає. А навіть якщо і є проблеми з блокуванням, то достатньо написати всього в підтримку банку, що це благодійна допомога, яка збирається, показати скріншоти, де ви збираєте цю благодійну допомогу, і цього буде достатньо для розблокування. Але звичайно, що під час війни банк може блокувати ваші гроші, причому негайно і без повідомлення, якщо в банка будуть підозри на те, що ці гроші використовуються для фінансування самої війни проти України. В такому випадку однозначно банк зразу повідомляє Службу безпеки України про те, що гроші заблоковані і є підозра, що вони використовуються для фінансування війни проти України, і повідомляє про це Служба безпеки. Якщо Служба безпеки дасть відповідь, що ці гроші не несуть загрозу, то банк одразу або на наступний день зобов'язаний розблокувати ці кошти. Тобто фактично, якщо гроші не несуть військового чи терористичного характеру, то банк без проблем буде розблоковувати такі кошти, причому одразу. Знову ж таки, ті правила, які діють для переказу з карти на карту, вони залишилися стандартними. Я про них неодноразово розповідав у своїх інших роликах. Зокрема, запрошую вас переглянути мій ролик, де я раніше розповідав, які діють обмеження з переказу з карти на карту. Це відео буде повністю актуальне, враховуючи те, що в принципі ті всі правила діють тільки трішки ліберальніше. Також зверну увагу, що встановили і кредитні канікули, які діють офіційно з 24 лютого по закінчення війни плюс 30 календарних днів. Тобто фактично ні штраф, ні пеню з вас банки не можуть стягнути, так само не можуть і вимагати з вас оплати зобов'язання по кредиту. Кредитні канікули ввели і в законі України про споживче кредитування, і в прикінцевих перехідних положеннях Цивільного кодексу України. Тобто однозначно можна заявити, що кредитування фізичних осіб, я зараз не говорю про кредитування бізнесу, а про звичайні споживчі кредити, вони повністю на кредитних канікулах, не буде ні штрафів, ні пені, ні стягнення по цих кредитах на час дії воєнного стану плюс 30 календарних днів після його закінчення не буде. Давайте підсумуємо. До 400 тисяч гривень на особистий рахунок, на особисту картку, через касу, готівку можна покласти без проблем. Достатньо буде пред'явити паспорт, жодних опитувальників заповнювати не потрібно. На практиці перекази з карти на карту фактично не блокуються, максимально все ліберально, але знову ж таки, якщо гроші ваші можуть бути під ризиком того, що вони використовуються для фінансування тероризму, то звичайно, що про це повідомлять відповідні органи. Кредитні канікули діють згідно закону з 24 лютого до моменту закінчення воєнного стану та плюс 30 календарних днів. Саме після цього моменту треба буде думати, розібратися з кредитом, а зараз тільки до перемоги. Слава Україні, слава нашим героям, і до зустрічі в наступному ролику.